Десятки тисяч євро заробив український бюджет на штрафах від перегружених вантажівок. І все завдяки громадським активістам. Продовж місяця вони контролювали роботу пункту зважування на трасі Київ-Одеса. Кажуть, хабарі правоохоронці як брали, так і беруть. Із кожної автівки щонайменше 500 гривень. Подробиці далі розкажуть наші журналісти. Боротьба за вітчизняні дороги триває. Уряд обіцяє, що вже до кінця року в Україні з'явиться 78 додаткових пунктів контролю зважування вантажівок. Утім, водії часто нехтують правилами, перевозячи за рейс в рази більше дозволеного. Максимальна перегруз була зафіксована 112 тонн. Всі два вагони в одній машині. У 2015 році Кабмін заборонив рух транспортних засобів фактичною масою більше 40 тонн і контейнеровозів – понад 46 тонн дорогами загального користування. Машини з перегрузом вщент знищують українські дороги та гріють кишені нечесних на руку патрульних. Це київська траса, там проходять і, звісно, машини, ті, які за рубежа йдуть. Дуже багато машин із Турції, з парома йдуть, з Грузії і Болгарії. Це от основний поток. Именно этих автомобилей. С них они получали со всех по 500 гривен, это если этот дальнобой идет. Українські далекобійники грішать в рази перевантаженими автівками. Закордонні ж водії нехтують режимом відпочинку. Громадські активісти майже місяць контролювали пункт зважування на трасі Одеса-Київ. І лише їх присутність змусила правоохоронців працювати на совість. В день виписувалось там 3-4 акта, там 5-7 актів було. То в присутствии активистов, пока мы там стояли, это доходило до 50 актов, от 35 до 50 актов в день по перегрузе. За 15 днів громадського контролю було виписано штрафів на суму в майже 2 мільйони гривень. Звичайно, було 38 тисяч 73 автомобілі, нарушення було 343, актів виписано було 343. Согласно цим актам, було начислено 66 тисяч євро штрафів, перечислено 291 тисяча гривень. Боротися із перевантаженим транспортом від України вимагає і Євросоюз, який є фінансовим донором та виділяє кошти на ремонт наших доріг. Та як можна латати чи ремонтувати те, що вже наступного сезону знов розповзеться під колесами перевантажених фур? Яна Мацієвська, Олег Богданов. Новини «Правда тут».